Віднедавна понад три десятки вулиць Івано-Франківської громади носять нові назви. Часто це прізвища бійців УПА та сучасних українських героїв. Наприклад, замість вулиці Чайковського з'явилась вулиця оперного співака, героя Небесної Сотні Василя Сліпака. А замість Гаркуші – вулиця Михайла Мулика, дивізійника Галичини. Більшість перейменувань франківські депутати затвердили на попередній сесії міськради. Ряд 30 вулиць ми перейменували, зокрема, у нас тепер з'явилася вулиця Української Перемоги. Це в центрі замість вулиці Сахарова. У нас тепер ряд вулиць називається героїв Маріуполя, героїв Волновахи, героїв Києва, героїв Харкова, героїв Херсона. Тобто тих міст, які сьогодні показують патріотизм, які показують відданість, і наші хлопці, дівчата, і цивільне населення, яке захищає Україну різними методами. Тому ми хочемо і перейменували ці вулиці, які носили ім'я там російських письменників, тих людей, які до Франківська не мали відношення. Однак перейменування вулиці Академіка Сахарова викликало значні дискусії серед жителів міста. Не змінювати цю назву неодноразово закликали і місцеві депутати різних скликань. Нагадаємо, до 1990 року ця вулиця носила назву чекістів, а на зламі системи її перейменували на вулицю правозахисника Академіка Андрія Сахарова. Таке рішення прийняла перша демократична міська рада Івано-Франківська. Саме тут тоді були розташовані головні управління КДБ та поліції. Депутат Івано-Франківської обласної ради першого демократичного скликання Володимир Ковальчук пригадує, це був дошкульний удар системі, яка фактично вже розпадалась. Виникло питання саме по цій вулиці Академіка Сахарова, тому що не в простий час ми її перейменовували у 90-му році, тільки прийшли перші депутати першого демократичного скликання. Звичайно, що це був вияв протесту проти взагалі політики Радянського Союзу і саме символ боротьби з тою радянською системою, кегебішною системою, це був Академік Сахаров. Проти перейменування вулиці висловлювались і дисиденти, серед яких Мирослав Маринович, Богдан Ребрик, Мустафа Джемілів, Йосип Зізельс та інші. Академік Сахаров був не просто дисидент, а він був, можна сказати так, лідером усіх дисидентів і голосом на міжнародній арені багатьох із них. Ну, декого із них він просто рятував, як Мустафу Джемілєва, він життя йому врятував, можна сказати. Тобто заслуги цієї людини надзвичайно високі. Виходить так, що разом із самим Сахаровим забуто також і те, як доводилося тут діяти і боротися нашим першим демократично обраним депутатам і тодішньому першому вільному міському голові. Натомість івано-франківці по-різному трактують ініціативу міської влади. Хтось каже, що потрібно осучаснити застарілі назви, а хтось вважає неправильно стригти усіх під одну гребінку. Хотів зробити якось, щоб це вирішила вся громада, а не тільки там якась мерія, чи щось, чи вона хоче перейменовувати цю вулицю, наприклад, люди, які на ній живуть, чи не хоче. От якось би так зробив. Щоб все було якось зроблено більш демократично. Ну, Сахарова. Не знаю, в мене є відносно цього сумніви. Ця людина заслужила. Вона не служила Радянському Союзу, Росії не служила. Вона недурно була нагороджена премією. Після численних закликів українських політв'язнів та прохань не перейменовувати вулицю, вже на позачерговій сесії міськради депутати прийняли рішення залишити її з іменем Андрія Сахарова. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».